Живопис Людмили Кубай – це дивовижна суміш сонячних кольорів, ніжних образів та радісних почуттів. У її роботах – чарівність українських пісень, обрядів та свят. Кожну картину художниця вимальовує до дрібниць – і елементи інтер'єру, і одяг, характерний для певного регіону. Аби зобразити усе до деталей, багато читає про українську символіку, а ще зізнається – щирі обличчя дітлахів на картинах – це обличчя її вихованців з Київської дитячої академії мистецтв, де художник викладає не один рік. В голові народжується задум, потім треба обов'язково зробити ескіз, так, декілька ескізів. Ну, це може піти місяць. У творчій біографії Людмили Кубай два десятки всеукраїнських та авторських експозицій. Виставляє свої роботи здебільшого в Києві та каже, рада, що нарешті вдалося дістатись і нашого міста. До Хмельницького художниця привезла 8 гобеленів та 12 живописних робіт. Частина експозиції присвячена українським обрядовим святам. Є тут і серія «Народні ремесла». Це лозоплетіння, прядіння, вишивання, ткацтво, ковальство, гончарство, художній розпис, інтер'єр, то він характерний для якогось регіону. Також і костюми я також підбираю. Я стараюсь детально намалювати і оздоблення цих костюмів. Художниця зізнається, безмежно закохана в Карпатський край. Звідси й такі реалістичні гірські пейзажі на її полотнах. А ще дуже любить вітражі, тому й свої картини намагається наповнювати сонячним сяйвом. Побачити роботи Людмили Кубай можна в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв до 20 вересня. Потім виставка помандрує до Кам'янця-Подільського, а далі іншими містами України.